Завдяки покращенню рівня консультаційних послуг у Німеччині за останній рік працевлаштованих українських біженців стало більше, кажуть у відомстві канцлера ФРН. Якщо минулого року частка українців працездатного віку, які мають роботу в Німеччині, становила 23%, то нині цей показник зріс до 29%. У цьому берлінському джоб-центрі українців консультують з низки запитань, пов'язаних з інтеграцією в Німеччині. Консультації зазвичай відбуваються особисто, але у нас є й багато інших пропозицій, тому ми також запрошуємо на ярмарки, де ми збираємо клієнтів і роботодавців. Ми багато чого запропонували, і сьогодні можемо сказати, що нам вдалося набагато краще залучити людей до роботи. Зараз ми подвоїли рівень зайнятості від початку війни, тобто з того часу, як до нас прийшли перші люди. Причиною такої динаміки, ймовірно, стала ініціатива JobTurbo. Програму, назву якої можна перекласти як «Працевлаштування в турборежимі», представив у жовтні 2023 року міністр праці ФРН Губертус Гайль. Тоді він заявив, мовний бар'єр знижується, настав час іти працювати. Уряд фактично відмовився тоді від установки, згідно з якою біженцям на спеціальних інтеграційних курсах слід насамперед добре вивчити німецьку мову, щоб потім претендувати на більш кваліфіковану роботу. Ми повинні працювати над цим разом. Тобто нам потрібна готовність роботодавців, нам потрібна готовність людей, які приходять сюди. Лише тоді ми можемо надати велику підтримку. Так, деякі з них уже трохи говорять німецькою. Ми обговорюємо це з клієнтами і очікуємо, що вони зможуть взятися за роботу, щоб отримати подальшу кваліфікацію. У більшості випадків ви вивчаєте мову набагато краще, коли ви інтегровані, коли маєте справу з іншими людьми, які також розмовляють німецькою. Утім, для деяких українців мова все ще серйозний виклик на шляху до працевлаштування. Як, наприклад, для Тетяни Стріхи. 38-річна жінка з Запоріжжя разом із донькою мусила шукати притулок у Німеччині в листопаді 2022 року. Тетяна прийшла до джоб-центру, аби знайти житло, адже від моменту приїзду вона з донькою проживають в таборі для біженців. Жінка каже, пошуком роботи ще не займалася саме через мовний бар'єр. Українка вивчає німецьку останні півроку. Поки що мова. Для мене поки що мова. Я не можу бар'єру цей преодолити, почати розмовляти німецькою. Так, вроді би, я от виходжу, я розумію, що він мені сказав, а я тільки можу «я найн» сказати. В Україні жінка 10 років працювала продавчинею, пізніше – в пекарні. Робота Тетяні подобалася, тож у Німеччині вона планує спочатку також шукати місце саме в пекарнях. Поки що не пропонують. Мені лист один прийшов поду Макдональдс, там джоб-центр пропонує, люди йдуть і вивчають там на роботі німецьку мову, ну як у них практика йде. А коли ходиш на язикові курси, там же ж практики то, ну, толком немає, тому і доводиться самому вчити. А в общежитті всі українці, так що тут немає практики, треба спілкуватися з німцями. Федеральна рахункова палата Німеччини провела перевірку та виявила, що близько половини українців, які вивчають німецьку на курсах, не можуть успішно скласти мовний тест. Натомість кожен сьомий кидає курси, навіть не дійшовши до тесту. За словами голови Федерального агентства зайнятості Андреа Налес, у ФРН вже втілюються програми для вивчення мови без відриву від виробництва, тобто вже після початку роботи. Про можливість кращого вивчення мови під час роботи наголошують і в берлінському джоб-центрі. У нас також є варіанти, якщо хтось уже має просту зайнятість, надати підтримку під час роботи, тобто мовні курси. Ми також можемо запропонувати фінансову підтримку та підвищення кваліфікації, якщо хтось уже працює. Нам потрібні кваліфіковані працівники в Німеччині і, звичайно, було б добре, якби біженці могли отримати ці кваліфіковані посади.
Канцлер ФРН Олаф Шольц восени цього року також закликав займатися вивченням мови паралельно з роботою. Більшість професій допускають роботу без визнання кваліфікації, вважає канцлер ФРН. В джоб-центрі закликають, поки триває визнання кваліфікації, українці вже могли б працювати в інших спеціальностях. Необхідно швидко інтегруватися на ринок праці. Ми не залишаємо людей на самоті. Ми продовжуємо працювати з ними, щоб гарантувати, що вони повернуться на той рівень кваліфікації, де вони були, коли виїхали з України. Цей консультант з пошуку роботи Берлінського центру зайнятості Темпельгоф Шенеберг постійно в контакті з українськими клієнтами. Каже, шукачам роботи не варто зневірюватися, якщо не вдається швидко знайти роботу за фахом. Звичайно, багато хто приходить з конкретними ідеями і хоче їх тут реалізувати, а це не завжди можливо. Ось чому ми ретельно консультуємо. Треба дивитися, яка професія вже наявна. Якщо йдеться про юриспруденцію, то треба знати, що тут це оцінюється по-іншому, ніж в Україні. І це відрізняється від ситуації, коли хтось, можливо, працював там в традиційному ремісничому бізнесі. Так, потрібно навчати та підтримувати людей. Та у разі потреби слід обирати нові професійні напрямки. Згідно з доповіддю Федерального інституту демографічних досліджень у Візбадені, українці інтегруються на ринку праці у ФРН швидше, ніж інші групи біженців. Утім, необхідність догляду за маленькими дітьми і підтвердження кваліфікації ускладнюють працевлаштування у жінок. Водночас у чоловіків не спостерігається значної кореляції між зайнятістю та сімейним станом. Станом на середину літа 2024 року 266 тисяч громадян України були працевлаштовані у ФРН. У порівнянні з жовтнем попереднього року це на 71 тисячу більше. Водночас варто враховувати, що лише 213 тисяч українських біженців знайшли роботу, на якій вони справді платять відрахування в соціальні фонди. Решта – 53 тисячі зайняті неповний робочий день або на так званих мініроботах – міні-джобс, коли заробіток становить менше 538 євро на місяць. Такі працівники звільнені від відрахувань до соціальних фондів. Тож 266 тисяч працевлаштованих українців. Чи багато це? Якщо врахувати, що загальна кількість українських біженців у Німеччині становить 1 мільйон 650 тисяч, тоді це невелика цифра. З іншого боку, це майже третина усіх українських біженців працездатного віку.